Вітаю! Я наразі знаходжусь в магазині Біле Сухе. Це велика мережа по всій Україні. Як правило, ви бачите ці часто магазини в конкретних спальних районах. Ну і я думаю, багатьом уже відомо, тому що кількість вона перевищує 100, можливо, навіть більше ніж 150 об'єктів. Окей, давайте пройдемося по ігристих хвилях. Хочу ознайомити вас з цінником. Тобто ось так виглядає, в принципі, звичайний цінник, білий. Далі в нас є той цінник, який має знижку. Є в нас ще цінник, де ви фізично купляєте, а вам нараховують ось таким чином. Додаткові бонуси. Ну і на сайті діють одні умови. Це мається на увазі є поняття оптових купівель, де ви при купівлі 3 або 6 пляшок отримуєте додаткову знижку. А в магазині, якщо ви купляєте 2 однакові позиції, ну тобто одне SKU, 2 пляшки, то ви отримуєте приблизно 25% знижку на ціну, що є дуже добре. Отже, давайте подивимось з того, що можна з ігристого точно купляти. В даній історії це буде у нас Мартіні Просекко. Причина дуже проста, воно є максимально свіжим по даті, 649 гривень. Далі в нас зі списку також є рожевий брют Темпус 3, це в нас кава, традиційний метод шампанізації, 399 гривень. Так само ми сюди включаємо ще каву Віння Делайда, але вона вже в категорії напівсуха. На неї діє знижка 20%. Є ще у нас один претендент серед ігристих вин, це Ханс Баєр. Хто дивиться мої ролики, то він вже бачив цього виробника неодноразово. І рислінг в даній історії сект, так само звуть ігристі вина в Німеччині. За 399 гривень можна придбати. Ну і з українського у нас є лелека, 2 позиції і брют, і семісвіт, які ви можете придбати по акції. Це, в принципі, весь список з ігристого вина. Якщо ми переходимо на білі позиції, і в даній історії це буде Шардоне Ді Лагуна, місцеве вино з регіону Венето, виробник Каззере, правильно, 12% алкоголю і 25-го року врожаю, 399 гривень на сьогоднішній день. Далі я ще відклав, у нас є Кот Дюрон. У нас тут 13% алкоголю і 299 гривень. Тобто можна в даній історії розглянути, тому що відсоток більше. І так само у нас тут є француз, 2 років врожаю, є 18 рік і 21. Ми в даній історії дивимося виключно 21 рік. Le Comte de Merci Шардоне. Чому? Тому що у нас тут 13% алкоголю і це, в принципі, та шардонешка, я думаю, яка вас приємно вразить, особливо, якщо ви любите загалом шардоне. Ну і нагадаю, що шардоне – це той сорт, який досить гарно розвивається в пляшці, може старіти. Якщо ви любитель чогось такого більш свіжого, хрусткого, то є у нас з зони Мальборо, сорт винограду Sauvignon Blanc, The Wine Stones, винні камінці, 499 гривень. У нас тут 12 алкоголю і 26-го року бутильоване, тобто допускаю, що воно врожаю 25-го року. І таким чином можете звернути на нього увагу. Серед тих, хто, як то кажуть, за кермом, є в нас від виробника Ханс Баєр Riesling, безалкогольний за 369 гривень. Є в нас дуже цікаві 2 позиції з Португалії. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів, в чому між ними різниця, тому що і та резерва. Єдине, що колір етикетки відрізняється. І ця, до речі, дешевше, хоча і там 13 алкоголю, 23 рік, і тут 13 алкоголю, 23 рік, і сортовий склад той самий. Ну, одним словом, не знаю, в чому різниця, можливо, партія відрізняється, але все-таки навіть етикетка відрізняється, можливо, для різних ринків зроблена така пропозиція. Далі в нас є ще один рислінг від Georgia Steinmetz. Це в нас сухий рислінг 24-го року за 269 гривень. Так, в нього алкоголя небагато, але повірте, рислінг, як і шардонешка, любить старіти. Якщо бажаєте щось ще також свіженьке, у нас є Shore Cross, Sauvignon Blanc, First Cut, 349 гривень, 12,5 алкоголю. І воно у нас 25-го року врожаю, Франція. Далі свіженького у нас є 2 позиції. Напівсухий ріслінг від Ротвільда за 259. І також є з Австрії 25-го року Grünen Veltliner. У нас завжди Австрія за допомогою капсули, як то кажуть, відмічає, що це є Австрія. Чому? Тому що багато хто плутає з Австралією, тому вони додатково
наносять прапор своєї держави на віжуал пляшки. Так, переходимо до червоних вин. Що мене тут привернуло перше? Якщо ви любите щось напівсолоденьке, то мускат, в принципі, з Молдови від виробника Кастель за 184 гривні вам має сподобатись. Так само тут є навіть Ізабела, чесно кажучи, в якійсь мірі навіть цікаво і скуштувати, тому що по факту в Європі заборонений сорт винограду, його ароматика, вона є особлива. Напівсолодке 179 гривень. Так само в нас є напівсухе Сонячна Рів'єра, це український виробник. Сорт винограду Мерло 154 гривні. Дешево, просто без претензій. Якщо хочете більш високу лінійку, коли ми говоримо загалом про якість, то є в нас лелека, також Semi-Sweet, 309 гривень. І є в нас сухе, це вже Піногрі 25-го року, тобто максимально свіже. Якщо ми говоримо про європейський континент з України, також можете скуштувати. Далі є гарна позиція, це у нас USA, Golden James, Каліфорнія, 23-го року, сорт винограду Зінфандель, 14 алкоголю. Ну, прям, чесно кажучи, гарно, от зваблює. А що у нас тут є ефектніше? Vega Real, це у нас Ribera del Duero, Робле 20-го року, 14,5 алкоголю. 424 гривні, ну реально, чесно, дуже ефектно. Це, напевно, один із найпотужніших зірців. Насправді, до речі, і ця позиція, і Кріанса, і Bodega Pirineo гарна за ці кошти, але там 13,5 алкоголю, тому, наприклад, якщо ви вже хочете щось з цього, то візьміть Кріансу 19-го року, вона буде максимально ефектна для того, аби вас вразити. Але в нас тут є ще й Португалія цікава від Adega Camola. Це в нас Док Пальмела. І в нас тут резерва за 359 гривень, 14 алкоголю. Сортовий склад, як завжди, нелегкий для вимовлення. Каштелау, Трінкадейра і Алікан Буше. Ну, тобто, одним словом, я думаю, це досить гідна позиція. Можливо, навіть враховуючи її вартість, навіть не знаю, чи вона цікавіша для мене, це все-таки USA, який я вам показував. Чому? Тому що USA – це все-таки Америка, це завжди високоякісні вина, але тут більше танінів буде, точно, по всім параметрам. Але є в нас ще одна позиція, яку я точно пригадую, що купляв минулого разу, і ви не повірите, я навіть не пригадую, чи я її дегустував, напевно, вона десь вдома серед інших вин. Гібалбін, Віно де ла Т'єра Грікадіс. 15 алкоголю, 21 рік, 319 гривень. Таке враження, що вона знову сьогодні додому поїде. Я її залишу собі, щоб я міг її розглянути, тому що ефектно. Тут я собі відмітив цю позицію. Це сорт винограду Вранац. У нас в Україні представлений він з Чорногорії, а дана історія в нас представлена з Македонії. Тому, в принципі, все класно, окрім відсотків алкоголю. Я розумію, що досить просте, звичайне, без претензій вино. Не очікуйте щось надзвичайне, але якщо ви ніколи не пробували сорт винограду Вранац, то, можливо, вартує один раз куштувати. Хоча я завжди говорю про те, що якщо ви хочете прочитати сорт винограду в максимальному своєму прояві, то треба брати 14% алкоголю і не менше, тому що правильна фізіологічна зрілість винограду дозволяє, як то кажуть, його читати якісно. Далі йдемо, якщо ви бажаєте El Descanso, це в нас Карменер, 529 гривень і 14% алкоголю. Я, до речі, якраз, хто не знає, в мене є своя школа сомельє. Якщо хочете економити кошти, час і бути обізнаним в вині, то я вас запрошую. А до чого я розповію? Тому що якраз в мене один є студент, який проходить зараз в Чилі. Він продегустував високоякісне вино класного виробника сорту винограду Карменер. Причому 2 рази вже продегустував, тому що перший раз сумнівався, що була неправильна температура. І все рівно зазначив, мені не сподобалось вино. Насправді це сорт винограду Карменер, він може сподобатись, може ні. Тому якщо ви ще не дегустували Карменер із Чилі, вам обов'язково потрібно це зробити, але перед цим забезпечте собі гарний шматок класного стейку, тому що вони, як то кажуть, мають бути в дуеті в всіх розуміннях цього слова. У нас є тут Chianti Classico, виробник Viticcio, 56-й рік врожаю. Вони так собі відмітили, це їхній якийсь відлік від дати заснування, 449 гривень. І маємо 14 алкоголю. В принципі, серед Chianti Classico це один із найдоступніших варіантів в Україні, які я бачив, тому
Якщо будете в магазині, не зволікайте. Далі у нас є примітіво, не дешеве, якщо ми порівнюємо з іншими примітіво, але тут ми бачимо одразу вже є особлива пляшка Affinato in Botte di Cognac. Тобто головна фішка цієї позиції полягає в тому, що процес витримки вина конкретно відбувався в дубових діжках з-під коньяку, тому і в принципі вартість, як то кажуть, відповідного рівня. У нас тут 14% алкоголю. Я таке вино вперше привіз в Україну 7 років тому з Сполучених Штатів, тому що вони були законодавцем моди, де почали червоні вина витримувати в діжках з-під бурбону, з-під рому, з-під текіли, навіть якщо ми говоримо про білі вина, і вони були піонери цього стилю вина. Якщо ви не дегустували, я наполегливо рекомендую. І, чесно кажучи, мене зваблює саме по цій причині ця пляшка, хоча вона не дешева, ну тому що, ви розумієте, зробити вино, потім придбати дубову діжку в регіоні Коньяк, яка апріорі дорога, потім насичується вином, є таким собі задоволенням, ну тобто не дешевим. І ще як варіант, скажу вам, у нас в Україні є один виробник, його звати Шато-Чизай, в дубових діжках з-під солодкого вина Троянда Карпат, є вина, які витримуються навіть на коньяк, на віскі відкупляють. Якщо далі, то в нас тут є дуже гарна Франція, Plan de Die, Côte du Rhône Village, 22 року, 429 гривень, 14,5 алкоголь. Безперечно, один із лідерів списку того, що вартує придбати. Хвилинку. У нас ще є тут позиція, яка дійсно ефектна. Це з Бержераку у нас, тобто теж у нас Бордо. 22 рік, 419 гривень і 14 алкоголь. Як для Франції дуже гарна ціна. Ну і в принципі, як то кажуть, наостанок іще від Луї Шенауера, сорт винограду Сіра. Також 14 алкоголю, 479 гривень. Колись я його купляв дешевше, але ми бачимо, що ціни загалом ростуть. І ще, можливо, вартує додати одну позицію. Я її буквально на вихідних днях куштував з друзями. Це сорт винограду Верментіно, білого кольору. Але на етикетці ми бачимо, що зазначено Skin Contact, тобто воно витримувалось на шкірках винограду, і таким чином воно є а-ля стилю Orange. Всього 249 гривень, 12,5 алкоголю. Якщо бажаєте щось таке до більш потужніших страв, то, напевно, воно буде більше, ніж добре в всіх розуміннях. Ну і на завершення, давайте вже це вже точно, це буде у нас Paraguas Arroyo. Ну це не буде, напевно, на іспанській у нас парасоля червоного кольору. Єдине, що вона напівсолодка, але важливо, що вона молода, 25-го року врожаю. І це 219 гривень. Це у нас Херес Фіно, 464 гривні. І, до речі, я вам наполегливо рекомендую, коли ви будете куштувати якийсь курячий, такий смачний бульйон, у нас на Закарпатті називають поливка, то додайте туди буквально 1 столову ложку саме Хересу Фіно, і ви побачите, як ваша страва буде зовсім інша по смаку, аромату і так далі. Ну і на завершення у нас тут гарна знижка є на вино виробника Дуденадін. Це Pinot Noir. Чому особливість? Тому що 20-й рік, 13 алкоголю, і повірте, це зовсім не дорого, коли ми говоримо про Францію у всіх розуміннях цього слова. Якщо було корисно, точно з вас лайк. Чому? Тому що приїхав, відзняв для вас, зекономив вам кошти і гроші, які ви бажаєте витратити на них. Якщо вам дійсно сподобалось, то напишіть коментар, тому що YouTube любить такі речі для того, щоб рухати відео вперед. Всім пока-пока.